Це Надія Дьолог, чемпіонка України, Європи та світу з парафехтування. Коли було мені 10 років, то я впала з черешні, травмувала собі хребет і наразі користуюсь військом для того, щоб пересуватися. Звичайно, життя прекрасне, потрібно жити. До речі, хочу ще сказати людям, які там живуть на третьому, четвертому, п'ятому поверсі, мають інвалідність. Я думаю, що вони можуть підійти до міської обласної влади і попросити про допомогу, щоб, ну я не знаю, можна щось думати і вирішувати, щоб люди мали змогу жити, виходити з будинків і просто насолоджуватись життям. А ще борець за повноцінне і безбар'єрне життя. Зараз піднімають таке питання, як важливість безбар'єрності, так? Тому що кожна людина має почуватися комфортно, мати можливість просто жити. Я не говорю про якісь неймовірні речі, а про прості речі, на які має право кожна людина. Надія Стячівщини в Ужгороді живе з 2012 року. Порівнює ситуацію з безбар'єрністю в місті. Ми бачимо, що є зміни. І вони є досить позитивні, взяти там дороги, які зараз робляться. Тобто вже не є новиною такі речі, як що бордюри були там низькі. Можемо подивитись на набережну. Я думаю, всім комфортно пересуватися набережними зараз. Ну, багато локацій було зроблено, але наразі ми мусимо ще дуже багато на що звернути увагу і робити зміни, робити крок в якесь майбутнє. Жінка каже, за цей час в обласному центрі покращилися умови для людей з інвалідністю на 45%. Ми маємо низькополі автобуси, ми можемо пересуватися містом, ми можемо зайти в дуже багато будівель, структур, в які раніше не мали змоги зайти, так? Але є такий приклад, який зараз дуже для мене там відгукнувся, це СОБЕС. Обласний, який на другому поверсі, тобто я не маю змоги саме піднятися в будівлю, але є там кнопка виклику. Ну, це трохи незручно, тому що я хочу не щоб до мене вийшли, а щоб я мала змогу зайти. Проте є ще над чим працювати, підхоплює думку Вадим Шутко, теж парафехтувальник. Майже 7 років тому переїхав до Ужгорода з Хуста. Якщо ти знаєш місто, то куди мені треба, я можу дійти. Але для людини, яка не буде знати, то воно все треба трохи обіжати, обходити. Все так добре, як хотілося б, але більш-менш. Дуже багато людей, але зараз такий ще час, що їх буде збільшуватись. І для них буде воно, на перший раз воно здається ще страшче. Аби відчути на собі, як доводиться щодня пересуватися людям з інвалідністю на кріслах колісних Ужгородом, очільник краю сам пересів і проїхався містом. Щоб просто відчути, як це, яке воно життя, коли були такі моменти, де я не міг ніяк пройти, мені прийшлося встати, підняти, але, на жаль, наші друзі, вони не можуть, наприклад, встати і просто так взяти і підняти. Було б дуже добре і легко вирішити цю проблему. Будемо працювати всі разом над тим, щоб такі маленькі виступи, маленький поріг в дверях, маленький, там дуже такий стрімкий підйом. Це все дуже важко. Дуже важко, і на руках це вже все відчувається. Кількагодинний маршрут центральною частиною міста від ОВА краю до міської ради, потім до департаменту соціальної політики міста і кінцева точка – Площа Народна. Щоб просто відчути, як це, яке воно життя, коли були такі моменти, де я не міг ніяк пройти, мені прийшлося встати, підняти, але, на жаль, наші друзі, вони не можуть, наприклад, встати і просто так взяти і підняти. Було б дуже добре і легко вирішити цю проблему. Ми будемо працювати всі разом над тим, щоб такі маленькі виступи, маленький поріг в дверях, маленький, там дуже такий стрімкий підйом. Це все дуже важко. Дуже важко, і на руках це вже все відчувається. Запросив Віктор Микита провести час в умовах буденності людей з інвалідністю і очільника міста. Відчули, наскільки людям це важко, а від нас не треба багато. Нам треба нашим керівникам структурних підрозділів, комунальних служб дати вказівку, вивчити маршрути. Основні, ми все одночасно зробити не можемо. У нас там тисячі різних проблем. Але на такі речі ми повинні звернути увагу. І, знаєте, що хочеш щось зробити, попробуй сам. Тоді ти відчуєш, і тоді ти ніхто не розкаже, що там все добре, бо не добре, бо ми не могли заїхати, не могли виїхати.
Після інспектування безбар'єрності Ужгорода Віктор Микита оголосив челендж. Готовий передати його, враховуючи, що я керівник регіонального рівня, голова військової адміністрації, передати його, наприклад, голові Закарпатської обласної ради Володимиру Чубірку. Володимир Володимирович, рекомендую вам також долучитися до такого челенджу і далі передати своїм колегам, прожити годину, дві, три, пройти невеличкий маршрут і відчути, як непросто життя, коли в тебе є певні потреби і ти не можеш пересуватися вільно. Підхопив таку ініціативу і Богдан Андрієв. Передаю, як керівник передав голові обласної ради, я керівник виконавчої дирекції Асоціації міст Закарпатської області, я передаю цей челендж, нехай всі очільники громад, міст Закарпатської області відчують, вивчать цю проблематику у себе на місцях, зустрінуться з людьми, які зараз є люди з інвалідністю, з обмеженими можливостями, для того, щоб вони мали рівний доступ до шкіл, до садочків, до лікарень, до культурних, спортивних і інших закладів. І це буде наш вклад, і ми разом допоможемо нашим співвітчизникам, нашим громадянам. Людей на кріслах колісних, на жаль, не меншатиме. Через війну чимало військових поранені у нижні кінцівки. Тож завдання влади – створити усі умови для безбар'єрного пересування та повноцінного життя, над чим і обіцяли працювати.